Кременчужанка винник Олена Федорівна відзначила сьогодні поважний сторічний ювілей. Привітав ювілярку з чудовою датою особисто міський голова Віталій Малецький. Всього-всього вам щиро бажаємо від нашої кременчуцької громади якнайкращого. Здоров'я міцного, щастя людського, щоб сусіди, родичі всі поважали, любили. Ну і знаєте, ми вами пишаємося. От ви дійсно людина, яка прожила велике життя, велике. Попереду ще багато всього. І хочемо, щоб дійсно ви трошки поділилися з нами там своїми досвідом, своїми спогадами. Народилася і зростала пані Олена у Горішніх Плавнях. Спочатку робота у колгоспі табельщицею. Життя Олени Федорівни не було легким. Тяжко працювала фізично, свого часу у Німеччині. По закінченню війни переїхала до Кременчука. Разом з чоловіком виховувала двох дітей. Сьогодні зустрічає старість у дружньому родинному колі. Каже, немає особливого секрету довголіття, але завжди вірила у Бога і щодня звертається до нього у молитвах. Завжди молюся і прошу Матір Божу, щоб Господь спас нас, як оце де загуде, Господи, відведи на очеретай на болота. Оте все, може, воно і це помагає. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.